тут же, и там все, и картошка, ну все, все. Чесник, вот такая клубника. Все посажено было. Три часа ночі ми приїхали, ще була отак, я землею підкидав все, а вона вже в 6 часов, вже все, ми єлі повискакували отсюди, щоб спіли ото. Що на горі ще є, що це винесли? Холодильники позабирали таке все, а то все. Медію нічого не спіли, все. Ну от бачиш, що тумбочки все покручено, все покручено, ну вся мебель вона не годна. Батареї вон лежать. І тут теж, бачите, теж от радіатор лежить. Все. Вниз воно, смотри, що повністю відпадало все. Оце, що встигли наверх підняти, то і це потопилося все. Треба тільки лінолеум убирати, а потім вже все. А в нас воно. Хлопці тільки прийшли. Там ми встигли вже винести. Вчора до ночі. А воно вонь вже, вонь починається. Ну, воно ж під лінолеум треба все убирати. Оце відкачували 4 рази і все одно вода прибувала. Бачите, вода опять. Було ось води. Отако води було. О, оце місто було води. Все, там та потопило, не повинно. Там темно, світ вже ж відключив я. Помідори, все попропадало, нема нічого. Огурці, помідори, нема нічого. Бачите, вже цвіли ось оди, помідорки, цвіт давали і пропало все. Там огурці вон посходили, теж пропало все. Бач, розбивалося все. Воно ж уже не годне, куди що ремонтувати.